В Україні набули чинності зміни до правил дорожнього руху. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Вони стосуються водіїв, пасажирів, велосипедистів та пішоходів. Якщо раніше водії та пасажири таксі могли не пристібатися під час руху в населеному пункті, а інструктори з водіння і за його межами, то тепер всі вони повинні бути пристебнуті. Це правило зобов'язує водіїв таксі забезпечити наявність ременів безпеки як на передньому, так і на задньому сидінні, і нагадувати пасажирам про необхідність їх використовувати. Виключення не пристібатися в населеному пункті можна лише водіям і пасажирам із інвалідністю, якщо це фізіологічно неможливо. Винятком є і водії з пасажирами оперативних та спеціальних транспортних засобів. Також забороняється змінювати розміри, форму, позначення, колір і розміщення номерних знаків, наносити на них додаткові позначення або закривати їх. Номерні знаки повинні бути чистими і достатньо освітленими. Велосипедистам дозволили рух смугою для маршрутних транспортних засобів. Відтепер, згідно змін, пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, обов'язково мають використовувати світлоповертальні елементи у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Ілля Колтунов, Євген Кличко, Харківські звістя.